Доброго дня, шановні глядачі, підписники нашого каналу. Сьогодні з нами Сергій Іванович Москалець, голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук. Доброго дня, Сергій Іванович. Доброго здоров'я. З якими темами до нас завітали сьогодні? Я хочу до залізничників звернутися. Знаєте таку приказку? Ложка дорога до обіду, да? Тобто, є така. Є така приказка. Чого я її говорю, цю приказку? В даній ситуації склалася ситуація для того, щоб можна, як говориться, що-то добитися, що-то зробити і стати, значить, повноцінним хазяїном свого дому, своєї залізниці і тому подібне. Але з пасивністю наших людей, наших залізничників, я бачу, цього в нас ніяк не вийде. Взяти навіть наше останнє пікетування 4-го числа, коли ми вийшли до залізниці, люди прийшли, ну, в основному люди були ті самі, що їздять постійно. Решта всім пофігу. Хоча, коментарі тут здає якийсь, зараз скажу, Іван Петров, що вмісто того пише, щоб мандеть, тобто під відео, Лашка, я з посіданням, треба було виходити і добиватися 25%. Що то я тебе, Іване, не бачив 4 числа, що ти вийшов і добивався з нами 25%. Ми добиваємося більше, ніж ваша кишенькова профспілка. Практично декілька разів на рік виходимо і все. Ваша профспілка кишенькова, яка вийшла, шороху наробила. Бубняк якийсь меморандум підписав у минулому році на 10% підняття зарплати в першому кварталі 2020 року. Результат. Фактично знущання над залізничниками. Знущання, результат ноль. В зв'язку з коронавірусом, розумієте? Та ще й на 10%. На 10%. Я зараз спущуся нижче цих 10%. І ось я чую брату після наших акцій, шухерів і так далі. Обрато бубняк якийсь меморандум фіктивний підписує. І ви думаєте, що? Підпише він його. І думаєте, що вам щось виплатять з цього меморандума. Так що Іван Петров, давай теж задницю підривай і їжджай на акції, де ми пікетіруємо і теж. Не язиком лизати треба і нам глупі коментарі давати. А ділом дійсно виїжджай, ставай, бери плакат і пікетіруй. Тоді має що-то й получиться. Щоб таких Іванів Петрових у нас було там 1056 стояло, а не 300 чоловік, які постійно їздять і добиваються. Їх всього 300 патріотів. Я ще на виборну кампанію колись говорив, що в Україні здравомислящих головою 12%. Остальне пасивна маса. Яким одні за картошку, другі за горох, треті за гречку. Понімаєте? А потім, ой, Бог ти мой! Вони щось мазнуть вам під носом медом за півроку до виборів. А потім 4,5 роки ворують, аж гай шумить. Усе. А повинні кожного року щось робити, а вони ні чорта не роблять. Вибирайте хер зна кого і хер зна куди вибираєте. Оце вам результат. А потім плачете. Тепер про ложку дьогтю. 25% підняття зарплати ви бачили. Зараз у нас розроблена заява. Заява розроблена в такому порядку, що її можна використати для подання до суду. От і Федоренко з Кривого Рогу сказав, я буду в суд зараз подавати, готовить заяви по своїх. Також мені з Котовська товариш один сказав, що я буду в суд подавати. Тоже по цьому питанню, по галузевій угоді. Вибачте, звідки в мене появилась така ідея? На переговорах у 4 числа в Києві я почув із представників «Укрзалізниці», які сказали, що да, галузева угода, тут же норми записані, і їх потрібно виконувати, ці норми, обов'язково виконання вони. Тобто ми зараз таки будемо виплачувати оті допомогу на оздоровлення всім, уже покривають, тобто вони виплачують там мінімальну. А вибачте, 25% там чітко записано, не менше 25%. Щорічно. Щорічно. Так а що той лопух був, та який там лопух, прикормлений халуй, бубняк. Для чого він там сидить? Зараз вся Україна буде писати Держпраці. Значить, дивіться, під нашим відео буде ссилка стояти, в якій чітко є електронна адреса, на яку ви повинні зайти. Це в нас в Фейсбуці, так? Да?
Так, група Да, група Фейсбуки в наша. Фейсбуці, там виставлена у Word вам заява, яку ви берете, коректуєте, підставляєте свої дані і відсилаєте в Держпраці. Подивимось, як би законно реагувати наші Держпраці на цю заяву. Це норма 25%. Вона виконувалась з 2014 року по нинішній час, тільки тоді, коли був Войцех Бальсун керівником, чи як він називався, головою правління «Укрзалізниці». І все, тому що Войцех Бальсун на польській солідарності був вирощений, він знав, що треба такі норми виконати, у їх закон виконується. Оці ж крахобори і інші нічого не виконували, плювали на це. Ви представте, як ми живемо в роді, ми всі кричать правовій державі. А правова держава – це закон. Коли договор має більшу юридичну силу трошки над законом, якщо він покращує умови, ті, що передбачені законом. В даному ситуації дана норма записана, вона є законом, вона не погіршує нічого. Її повинні були виконати мінімально 25%. Чому ми стали, як дикий кабан от скорого поїзда, зараз залізничники по зарплаті? Тому що нам не виплачується, значить, усе не було. Якби регулярне підняття кожного року було, то зарплата була нормальна. Понятно, що нам жиди, значить, говорили, що там і АТО, і те, і карантин, і все, і змініть. У нас 100 причин знайшли. Ну, вибачте, та норма не виконана, значить, ця влада, залізнична влада, в місті з кишенькою проспілкою, яка кричить, що ми єдине неповторима, повинні увійти в відставку. Все. Новий, який приходить, він повинен брати «Укрзалізницю», тому що він є правонаступником, він повинен сказати, бере оце, він гарантує виконання. Якщо він цього виконати не може, нехер туди свою свинячу морду. Відповідальність потрібно нести. Да. Відповідальність. Не ворувати сюди, а нічого сюди свинячу морду сунуть, якщо ти не можеш це виконати. Оце важливо. Подивимося, яка ми правова держава зараз. І що це є що? Зараз вся Україна завалила Держпраці заявами. Даже я напишу. Я 2 роки на пенсії, але, вибачте, із 2014 по 2018 рік я працював машиністом. І мені не було законне підняття заробітної плати за цей період. Тому я маю теж отримати, мабуть, ну, десь штук 80 заробітних плат ще я должен отримати своїх цих машиністів, які я працював. Це не малі суми. А де взяти гроші? 30 мільярдів, ви чули, як сказав Омельян, ще тоді казав про 20 мільярдів. І зараз він казав, що, значить, 1 мільярд євро в «Укрзалізниці» розворовується гроші. Ну, давайте його перемножимо, значить, на наші южноафриканські одиниці, українські. І ми побачимо, що це дійсно буде 30 мільярдів гривень розкрадається кожного року в «Укрзалізниці». Слухайте мене, чиновники «Укрзалізниці» і всі. Я знаю, що ви уважно дивитесь. Навіть мені ті, що були на переговорах, сказали, ми вас дивимося. Дивіться. Значить, уважно. 30 мільярдів. Для підняття, для перекриття цих 20% треба було всього 20 мільярдів. Решта. Значить, на закупку рухомого складу. Боротися треба за акциз на землю. Тобто акциз на дизельне пальне, за податки за землю, це все гроші, за які можна рухомий склад закупити. І треба нам здурити, не треба нас обманувати. Я бачу там от перспектива, що розказують, які плани у «Укрзалізниці» на цей і на наступний рік. Пишуть, що да, от у мене там хлопці давно із Херсонської області, з Миколаївської, добиваються, щоб наші підписчики, щоб робили електрифікацію. Європейський банк дав гроші, я де ті гроші ділися за період правління Очкаріка Кравцова, я не знаю, де вони ті гроші ділися, украли їх. Але електрифікацію, зерно зараз пре, його можна вести бо аж до самого Миколаєва з Кременчуга, наприклад, це зерно. Але, вибачте, ну там понятно, там своя мафія по дизельному пальному, тобто його будуть блокувати, тому що воно там річкою тече непонятно куди. Ну це таке їхнє діло, хай там роблять, що хочуть, але ж, вибачте, електрифікація в 6 разів дешевше тепловозної тяги. Це вже всі прекрасно зрозуміли. Особливо на змінному струмі. Постійний струм. Значить, не заложено, значить, у їх грошей на закупку нових локомотивів. Тобто,
Пацани, будемо ще роботи, працювати будемо на тих електровозах, особливо Криворозці, ребята, ви крепкі. Там ВЛ-8 це у вас сама надіжна машина, так що будете ще не один год працювати. Ви на бо, як один мені сказав, ви неправильно говорите про Радянський Союз. Я знаю, дорогий товариш, що і плюси, і мінуси Радянського Союзу. Я прекрасно знаю. Я тоді народився, я тоді в школі вчився. Я бачу, як мої батьки працюють, вони колгоспники в мене. Мати з 5 ранку до 9 вечора на фермі приходить, тільки на обід прийшла і побігла була. Зігнута зараз ходить, в три погибелі, бо мішки таскала, 16 років пішла. Коли батько мій на шниваї 6 ранку уходив, 12 ночі приходив. Я це теж бачив. Я знаю, що таке, скільки хліб стоїть. І скільки молоко стоїть. Дійсно. Я не виріс десь в якомусь блатному, що не виходив із офіса чи із його маєтка і не бачив нічого. І не знав, що таке, де молоко і що хліб на деревах росте. Понімаєте? Так що не треба мені цього розказувати про Радянський Союз. І я знаю, що в нас кожні 10 років локомотивний парк мінявся в Радянському Союзі. А тепер ви що зробили, господа демократи? Нічого, ви тільки оці 30 мільярдів стараєтесь украсти. Я говорив на переговорах, що негайно відмінити оцю систему тендерних закупок. І ніякі фірми-прокладки не повинні бути між поставщиком запчастин, наприклад, і матеріальних цінностей на залізницю, і той, що їх бере. Ви розумієте, що зараз на рік заложили для локомотивного депо 5 мільйонів експлуатаційних розходів. Дві треті їх уходить на закупку спецодежди, розумієте? А такий хер запчасті купляють. Хто це розпреділяє? Оці хлопчики, що сидять в залізниці. Київстар та Укрпошта. Баранкуваті. Може в їх і мозги є, ну в Зелєвській вони барани. Тепер далі опускаємося. І сміх, і гріх називається, розумієте? В депо Мелітополь приїхали представники так званої, Максим показує, бананової проспілки. Їх на територію не впустили, розумієте? Ну я розумію, наша вільна проспілка ще можна роги виставити, не впустить. Приїхала. А то ж бананова проспілка, яка являється гегемоном робітничого класу на залізниці, їх від воріт відігнали. Чому? Та тому, що в депо Мелітополь вже давно розвинута проспілка любителів дизельного пального. Знаєте таку? А керівником цієї проспілки являється начальник депо. До його зараз не поступиться, на драному коні не під'їдеш, коротше говоря, тому що він голова проспілки, 252 стаття, він як депутат ходить, коротше говоря, все, скаже, пішли нахер, пацани, що ви всі приперлися. Ви вже все тут. Тут ви вже ніякого впливу на наше депо не маєте. Отака ситуація. Оце вам закон, як дійшло. Куди повернеш, туди й вийшло. І повернули туди. Я пам'ятаю, як Петров, Саша і Максим Москалець в Куп'янськ їздили, понімаєте? Туди все діяння міліції чи поліції пригнали. Автозаки, на два чоловіка. Автозаки пригнали. І навіть ту машину, що мітинги розпихає, бульдозер пригнали, понімаєте? І сміх, і гріх, бо тому що там сидить начальник поліції у Куп'янську. Це бивший залізничник, який з нашої мудожни, він гроші навіть считати не вміє. Він з нашої мудожни з депо принести пачку грошей. І все. А тут якісь приїхали, пацани сказали, що тут ці терористи приїхали, вооружені до зубов. Петро приїхав і в кармани вивернув, каже, дивіться, ребята, щоб ви хоч наркотиків мені в карман не кинули. У мене нічого нема, каже. А могли йому кинуть. Мінтов там, понімаєте, там він спочатку думає, як я говорив, а потім творить. Так що... Отакі діла. Чого я про ложку до обіду говорив вам, шановні залізничники? Бачите, неділя друга проходить, поки про переговори ніякий дурак даже слова не мовить у залізниці. Тобто замовкли. Потрібно їх негайно шугонути. Негайно. Як шугонути? Ми зараз думаємо. Ми думаємо так, щоб і вівці цілі були, і щоб вовки були ситі. Да. Наїдення. От. Думаємо. Думаємо ми зараз, ми спілкуємося з нормальними ребятами, такими, думаємо акцію провести по інструкції, короткочасно.
для початку, щоб трошки встряхнути їх, щоб вони зрозуміли, що вони ж там, бо вже частю акцій в залізниці, він Шмигаль хоче кудись продати. Понімаєте, наших, моїх акцій, ваших акцій. Хоче продати, він хазяйнує там, понімаєш, отут барбос. Так треба, щоб йому трошки обламати роги, треба щось зробити. Задницю підірвати. Тому що, ну, хорошо. Ви зараз будете сраку не одривати, дивитися, як другі борються. Потім, як над другими будуть знущатися після того, що ви просиділи своєю мовчазною згодою. А потім, через певний час, вони введуть оту приватну тягу, якої нема, найдуться там. От акції, бачите, вже заганяє, значить, під акції вже хтось їх купляє. А купе 50% акцій, вже буде дядя Сему ваш керівником «Укрзалізниці». Державного стратегічного об'єкту буде керівник. І вам принесуть, отак сказати, вибачте, Вася, ви не нужні поки тут. Йому дяді Сему хватає там, наприклад, йому хватає там 50 чи 100 чоловік для роботи, а вас тут 300 знаходиться. От тобі трудова книжка, от тобі бумажка, іди їдь куди хочеш. Та й у Польщі ти вже не нужен там будеш. Тому що ти вже, в тебе возраст вже такий, в Польщі там треба, щоб мускули накачені були і щоб тягали теж, з-під поляків дерьмо виносили, теж сила должна бути. От така ситуація, так що, дорогі залізничники, підривайте задницю. Не бійтесь, вас все одно звільнять. Колись. Якщо ви робити нічого не будете. Мені от кажуть, да, ви будете проводити, а Знаменка вже руки треме, зараз поїдемо туди. Або там, із тієї сторони, із східної теж вже руки труть, ми поїдемо на Кременчук. Поїдете, да. Ну і що, ви доб'єтеся. 3 дні ми вже зарплату в двойному вам заплатять, і то не заплатили. Не заплатили. Не заплатили деяким, які рвали задницю. І не заплатять. Ну, а ви доб'єтесь того своїми руками, ви загребете той жаренцю. Він затухне, і нічого не останеться. Оце мій сказ вам на сьогодні, так що давайте, ребятки. Ну, а заяву на 25% повинна вся залізниця, всі небайдужі, написати у Держпраці. Переходьте в Фейсбук, шукайте посилки наші. І пишіть, написали в конверті, послали, написали в конверті, послали. Все. А хто помудріше, там все чітко розписав. Сергій Сергійович Лашко, ми сиділи, голову ламали над цією заявою. Він все розписав у тій заяві. По їй даже можна вставляти своє прізвище і подавати до суду. Там все готово. Тільки внизу вимагаю дописати або прошу суд повернути мені недоплачену згідно галузевої угоди. Все, коротко і ясно. Крапка. Все.